Вітаю вас, це «Суспільне мовлення», канал «UA-Культура». Судячи з заставки, ви зрозуміли, що ми протягом наступних 45 хвилин будемо говорити про фестивалі. І здається, що їх останнім часом стало набагато більше на території нашої країни. У невеличких містечках, у вашому містечку, я впевнений, є фестиваль їжі, є музичні фестивалі, є кінофестивалі. Але ми командою каналу «UA-Культура» вирішили, що протягом цього тижня будемо говорити про ті фестивалі, які, на наш, звично, суб'єктивний погляд, змінюють культурний код країни. І поруч зі мною людина, яка є частиною команди, а якщо ширше, цілого інституту, створеного вами вже, що виробляє свою модель культури і вирощує свій тип учасника і глядача. Я радий вам представляти Максима Демського, виконавчого директора фестивалю «Гогольфест». Привіт. Вітаю тебе. Вітаю. Твій фестиваль, фестиваль вашої команди, він мультидисциплінарний. Давай почнемо з того, що пояснимо глядачу, хто не знає, що таке «Гогольфест», на що ви робите акцент, коли створюєте свою подію. Я хотів сказати про команду. Дійсно, тут якби така є декілька тонкощів. Це якби не мій фестиваль, це фестиваль реально людей, які його привласнили. Є Влад Троїцький, який є ідеологом цієї концепції і, власне, таким амбасадором, да, в фестивалі «Гогольфест». Я, будемо так казати, лише частина цієї структури, тому що у нас горизонтальна структура. Тобто люди, які це роблять, вони, власне, самі беруть на себе відповідальність. Ну, не все, не просто як волонтери, звісно, люди вже пройшли певну школу, але все-таки вони більше беруть самі на себе відповідальність і здійснюють певну частину цієї організації. Знаєш, ми можемо вже так, що ставити... директор, да, це обов'язки, знаєш, не права. Ми вже можемо ставити лічильник, скільки протягом наступних 45 хвилин в студії буде лунати Влад Троїцький. Один. Хорошо, добре. Акцент. Да. На що робити акцент, створюючи «Гогольфест»? Да, акцент і якби, що таке мультидисциплінарний. Власне, ідея була дуже дивовижна – поєднати різні види мистецтв між собою. І фестиваль народився от якраз на цьому зрізі, де музика почала супроводжуватись певними театральними елементами, туди почав вписуватись відеоарт і так далі. Фестиваль почався ще в 2008 році, тому там було багато... І ще багато чого не було, багато чого ми не бачили. І, власне, тому і народилось взагалі проєкт, щоб представити всі ці види мистецтв на одній площадці, для того, щоб вони могли і побачити один одного, і, можливо, з'єднатися заради того, щоб створити щось новеньке. Окей. Наскільки, от ви їздите країною зараз, ви були в Києві багато років, потім Вінниця, зараз ще й Маріуполь. Наскільки горизонт очікувань аудиторії впливає на те, що ви робите, коли ви приїжджаєте в те чи інше місто? Впливає аудиторія, очікування аудиторії. Наскільки це впливає на результат, на контент, що ви будете показувати? Ну, якщо я правильно зрозумів, справа в тому, що... Ну, тобто беремо ще раз. Очікування... тут. Да. Я сам з Маріуполя. Я тобі це сказав до ефіру, скажу нашим глядачам. От, наприклад, я живу в Маріуполі, я знаю, що до мене приїжджає «Гогольфест», я читаю це у Фейсбуці, я бачу це на місцевих каналах, і в мене там мої є якісь очікування. Ну, що я там хочу побачити? Я там, може, хочу Бабкіна прийти послухати, може, там хочу театр латвійський прийти. Наскільки ми потрапляємо так, в саму наскільки аудиторію? Ви потрапляєте, і чи орієнтуєтесь взагалі на це, коли робите? Ну, у нас є декілька елементів. Тобто фестиваль – це, в принципі, певна технологія, насправді. Вона, в принципі, зрозуміла. І якщо ти вивчаєш якийсь європейський досвід, ти розумієш, як це працює. У нас просто багато фестивалів, люди роблять це просто якби віслава таке. Да? Тобто люди прийшли, повісять, віддохнуть, якби, і так далі. У нас трошечки інше, ми напрячі, якби, навпаки. Тобто, щоб от народ напрягся трохи і включив якби, всі свої елементи для сприйняття взагалі і втягування цього. Тому у нас є так декілька елементів. Перше, це, наприклад, музична сцена. Да? Тобто музична сцена, вона дуже широкого спектру. Ми представляємо як абсолютно нових представників взагалі в своєму, наприклад, в тому ж Маріуполі, ми представили Альону. Да? Тобто ми не знали, як це буде сприйнято.
то була дуже якби странна перечуття, але сприймалося дуже суперово. Люди прийшли, її відкритість, людей відкритість, і люди якось її сприйняли. Звісно, комусь там подобається, комусь там не здається, подобається. З Мальку взагалі почався її тур гастрольною країною. По-моєму, да. По-моєму, це її перший реально такий великий публічний виступ, наскільки я пам'ятаю. Але, звісно, є неочікувані фішки, які ми придумуємо спеціально під кожен фест, які неочікувані не тільки для них, але в якійсь мірі навіть і для нас. Тому що те, що ми робимо, результат, ми настільки мало часу для того, щоб все це зробити, і настільки ідея широка. От, наприклад, опера Неро в Докі на судоремонтному заводі. Це був такий, як би, дуже складний для нас процес, фестиваль фестивалів, власне, придумати цю ідею і реально ще утворити її в життя. Тобто не будь там політичної волі певної, да, то ми би цього б не змогли би зробити. Ну і, звісно, наших якихось уже розумінь, як це працює, ця структура. І, звісно, люди, які прийшли і це сприйняли, ну, вони були, звісно, ну, надзвичайно вражені. Да, власне, наша команда була вражена, що нам вдалося це зробити взагалі. Тобто не тільки від ефекту самої опери, але й ще від того, що нам вдалося зробити те, що здавалось на перший погляд практично неможливим. Тому це багато елементів. І є дуже чисто мистецькі, дуже сильні, абсолютно в чомусь зрозумілі в світі проекти, і які в Україні взагалі не прийнято їх сюди інтегрувати, тому що аудиторія достатньо мала, яка готова до сприйняття таких проєктів. Ми самі не завжди теж здатні це прийняти. І цей експеримент ми вже вводимо всередині цих проєктів, і, власне, туди автоматично потрапляють і тих, хто очікують, і тих, хто не очікують. І тому у нас виходить, в принципі, дуже непоганий синтез навіть в цьому плані. Знаєш, я зараз очікую, що на екрані з'явиться те, що було на Гогольфесті цього року, щоб ми продовжили з тобою вже говорити, бо це, здається, була найкраща презентація всього того, що побачить зараз на екрані. Тож дивимось. Ти знаєш, навіть зупинився. Ти як у той Шазам зараз був. Я скажу глядачам, що Максим і я, ми не бачили, що там йшло на екрані повної картинки. І ти просто чув і намагався згадати, що то було. І здається, все, що можна було, згадав. А я нашу розмову хочу перевести в тему децентралізації. Актуальне слово останніх 5 років для нашої країни і для фестивального життя України та українців і тих, хто їх робить, також. От ту штуку, всю, що зараз бачили глядачі, я дивився це до ефіра, неможливо зробити без підтримки на місцях. Тож моє питання таке. Як децентралізація і взагалі оцей процес відбувається з плідом вашої праці з Гогольфестом?
на місцях? Буває дуже плідно, а буває антиплідно. Тобто тут... Тут, як, в принципі, в усіх таких от і державних, і таких мистецьких процесах, і как би, ідейних, є все-таки дві дуже важливих медалі, дві сторони цієї медалі. Тобто, перша децентралізація – це однозначно краще для людей, які живуть на місцях, якщо там ті структури, які розпоряджаються цим ресурсом, адекватні, вміняємі. Тому що є міста, в яких це дає можливість розвивати місто, наповнювати, а десь навіть навпаки. Тому ми, якби, власне, і взяли зараз на себе таку функцію. Може, це гучно сказано, але, в принципі, вона просто сама витікає таку функцію гуманітарної національної безпеки, будемо так казати. Тобто з засобами мистецьких проєктів і залучення місць на місцях, і за допомогою тих же структур, які є на цих місцях, от, наприклад, в місті Маріуполь, ми намагаємось зшити різні регіони між собою, створюючи прям фактично такі потужні мости. Ну, от той же Google Train, да, потяг, який ми про нього ще обов'язково поговоримо. Да, вдалося запустити. Насправді, ми цей процес не тільки формально проговорили, ми спробували реально показати цю всю історію в дії взагалі. Тобто вона працює от маленькими людьми, да, на місцях, плюс там мер міста, да, який от просто, у якого там є дуже потужна воля, і він захотів, щоб цей проєкт саме не через накази, не через якісь, да, упереджувальні штуки, а от конкретно засобами культури, да, створити цей простір, де люди починають комунікувати, чути і бачити один одного. Це клей, власне. Знаєш для мене, який найкращий приклад цього? Народний театр «Театроманія». Я колись про нього, ще коли жив в Маріуполі, коли працював на місцевому телебаченні, знімав сюжет. І для мене велика радість, коли я бачу оперу «Неро», і люди, які в тому театрі «Театроманія», які в Маріуполі займаються, ну, роблять свій театр, як вони його бачать, ви їх долучили до цього. І я впевнений, що то була не така штука, що зателефонували у Палац культури молодіжної, сказали, а дайте нам, будь ласка, там 10 людей, нам треба, ну, як зазвичай це буває. Хто захотів, той пішов і це і зробив. Повернемось до Google Trainer, вже сказав. Для мене це дуже крута штука. По-перше, за 10 годин доїхати до Маріуполя – це незвичайно фантастика. Зазвичай потяг до Маріуполь-Київ їде 18 годин. По-друге, Гольфест проходить наприкінці квітня, на початку травня. Уявіть собі, достатньо велике, але все ж таки містечко, яке зараз поруч з війною, на Травневі, приїжджають люди з Києва, Дніпра, Вінниці, Запоріжжя, і приїжджають і бачать місто, в яке, буду відверти, бо сам я з нього, навряд чи би вони приїхали на травневі свята. Тому питання моє таке. Google Train, як з'явилась його ідея, і чи буде подальша робота з ним, бо він, здається, там ті, хто виїжджав з Google Train, Google Train їхав з Маріуполя, вони пропустили останній день фестивалю. Тобто я зрозумів, що з Укрзалізницею щось там не вийшло ідеально це зробити, бо це було перший раз. Ні, це наше абсолютно там без проблем. Ми могли хоч тиждень їздити туди-назад і так далі. З Укрзалізницею все ок, ми домовились, всю бюрократію ми вирішили, були люди, які допомагали це робити. Тобто ідея була дійсно настільки чітка, що насправді, ну, її забанити, реалізувати тільки міг повний ідіот. Тому, як би, ну, тобто ми, власне, взяли і самі на себе взяли все, оплату пофарбувати, зробити. Ну, тобто, це... Тому ми просто відправили потяг на день раніше, тому що наступний день був робочим днем. Ага. І люди мали повернутися на роботу назад в Київ до себе додому, власне. Я все ще читав, все ще бачив, ніде цього не чув. Ні, тому класно, що ти зараз це проговорив. Концептуальна історія. Окей. Тобто воно так все продумувалося. Взагалі ідея виникла за рік до того. От у нас є такий дуже, ну, класний чувак, звуть його Богдан Яремчук. Він придумав, він у нас займається комунікаціями і так далі, фестивалі. Він дуже ініціативна людина, і він запропонував взагалі взяти і там два вагони викупити просто.
з рейсу, і продати їх не тільки як поїздка в Маріуполь, а ще плюс включити абонімент на відвідування більшість подій фестивалю. Плюс це така путівка, плюс проживання там. Воно по собі вартості там все було. Ми нічого, це просто був такий забезпечити людям реальне, можливо, що ти придбав, і ти не думаєш, да, де тобі жити, як тобі там бути. Ти знаєш, бачиш програму, все, ти мандруєш і потім вертаєшся додому. І нам це вдалося в минулому році. Я знаю, що вам вдалося це і в цьому році. А в цьому році це не буде вже цілий це, потяг. Так, це великий потяг. Весь потяг. І ми зараз подивимось, як це виглядає. Хорошо. Окей? Давай. Давай. Повертаємось, отакий він Google Train, і ще трішки Маріуполя в ефірі. От дивись, в Маріуполі зараз буде проходити фестиваль Marple City, один з найбільших музичних фестивалів в Україні, і точно найбільший у Східній Україні. Google Fest вже двічі пройшов, і тому я хочу в тебе спитати. Маріуполь – це фестивальне місто, і що взагалі для тебе розуміння фестивального міста? Ну, мені здається, Маріуполь взагалі колосальний потенціал. Там тільки рейки треба прибрати з пляжа, і все буде взагалі насправді зашибісь. Тобто там можна реально створювати контент, там можна реально робити якісні проекти. Там це дозволяє інфраструктура повністю, він дуже затишний. Ну, фестивалі, звісно, тут вже залежить знову-таки від тих людей, які да, там на місці, особливо тих людей, які причетні до формування сенсів, тому що, звісно, фестивалі можуть бути багато різних, але ефективність від них може бути не дуже велика. Тобто питання в тому, наскільки ті події, які долучати туди на місці, круто, що Маріуполь саме долучає з досвіду, може, людей. Тобто долучає міжнародні різні історії. Вони вчаться. Це круто, насправді. Це дає шанс вийти з провінційності, да, можна так сказати. Я про провінційність загальну кажу. Всієї України провінційність. Кожне місто у нас достатньо провінційне. І тому, звісно, дуже прискіпливо треба спостерігати за цим. Але мають бути обов'язково і речі, які просто декларативного характеру. От Marple City фестиваль, який ну, показує таку кількість зірок, тобто така величезна кількість різного контенту, і люди можуть це бачити. На власне, відповідно, формується ця фестивальна культура, да? Тобто його відвідування, у влади формуються договори, всякі там просто ці відділи різні, культури, департаменти, вони гнуться під цими фестивальними рухами, тому що просто так це провести не можна, тому що все заборонено. Ну, по суті. Там нельзя, то нельзя. А вони дають автобуси, да? Тобто логістика, люди приїжджають, отелям треба теж гнутися. Тобто воно вигинається. Розкачує. Да.
Окей, треба прокачувати. Але я почув від тебе трішки ревнощів. Скажи, До чого? Ну, взагалі до іншого фестивалю, який проходить, це моє місце. Абсолютно. Ні, в якому разі. Взагалі нема. Наша задача, абсолютно, наша задача взагалі організувати так фестиваль, і це буде для нас найкраща, найвища форма організації, якщо ми зможемо практично не приймати участь в організації, щоб місцева еліта повністю сформувалася і змогла взяти на себе відповідальність на проведення подібних речей. І ми готові вийти, віддати всі контакти, комунікації і залишити це на місці. Тобто у нас немає цієї, нам треба конкуренція, навпаки. Нам необхідний контент, взагалі, з яким ми можемо взаємодіяти. Його не так багато, нічого конкурувати тут. Ні з ким конкурувати, розумієш? Окей, ти відповів на мої одразу не декілька питань. Гогольфест, це дуже суб'єктивно насправді, але я це скажу, не завжди був організаційним еталоном. Іноді через там творчу атмосферу, іноді через інші обставини, бо багато людей його роблять на місцях в тому числі. Яка і як відбувається робота над помилками у вашій команді? Дуже хочу про це почути, і в нас не так багато часу. Ну, будемо так казати, вона відбувається, але якось так воно все почало працювати, що оскільки люди, тобто команда дуже сильно переформатувалася, і зараз організація Гогольфесту є еталоном для більшості фестивалів України. Ми дуже якісно формуємо контент, дуже якісно його обслуговуємо, працюємо. Ми почали дуже серйозно працювати з піаром, ми ще там не працюємо сильно з маркетингом. Тобто ми потихеньку пізнаємо ряд елементів. Наші люди їздять за кордон і вчаться там. Тобто безпосередньо частина команди їздить регулярно по грант. Тобто ці люди самі виграють грант, самі їдуть вчаться, вертаються назад і дають нам, тим, хто не доїхав, як кажуть, ці елементи. Тому робота над помилками, вона не формалізована. Тобто у нас є, звісно, такі великі, їх не так багато, якісь широкі мазки, які ми проговоримо, все, ми більше отак не зробимо, а зробимо тільки так. Все, це ясно, да, закрили питання і далі. А є тонкощі, да, наприклад, проблема, дуже швидко. Летів, ви показували «Священну весну», італійський хореографічний театр, який летів із-за кордону, страйк в Італії, літак не прилітає вчасно, так з більшістю взагалі європейських проєктів, тому з ними не зв'язуються. Прилітає літак в Київ, і є несостиковка з перельотом в Запоріжжя. Полетів МАУ собі своєю хвилею в Запоріжжя без наших артистів. І в цей момент включається вся система кризис-менеджменту, коли шукається автобус. Ці ребятки приїжджають варіоними, за 12 годин добратися до Маріуполя на автобусі. Але виходять, роблять свою справу. Ні, вони не просто роблять свою справу. Вони роблять свою справу, ругаючись, тобто вони дуже злі, але ми їх запрошуємо на оперу Неро, ми придумуємо їм ряд заходів, і вони повертаються щасливими із Маріуполя. Тобто це такий момент. Так ми працюємо. Ми зразу намагаємось ці помилки вирішувати, не потім після фестивалю, а зразу вирішувати ці питання. Давай наостанок, дуже коротенько я тебе прошу, куди фестиваль рухатиметься далі, бо ти, я знаю, дуже любиш говорити про майбутнє. В вересні місяці, 27-29 вересня, місто Дніпро, нехай нас чекають друзі, ми щойно повернулися з відрядження, це буде трьохденний такий дуже сильний, потужний вибух, тому що у нас є теж ряд сайт-специфік проєктів, які дуже незвичні для взагалі фестивального руху, тобто Маріуполь, да, і зараз він започаткував нам такі дуже неординарні процеси в неординарних локаціях, буде ще одна локація з серйозним театром, буде сайт-специфік проекти, тобто це такий трьохденний 27-29 вересня тріп, ми робимо це вперше, ми налагоджуємо комунікацію, Дніпро шикарне місто, насправді, дуже круте, там такий потенціал, просто вибуховий, потужний, треба теж все це об'єднати, створити, ми все це заново з нуля зараз ліпимо. І другий фестиваль, це 18-20 жовтня, це Вінниця, там уже у нас шикарна команда на місці, люди працюють, ми вже трошечки допомагаємо їм створити реально якісний контент. Друзі, я сподіваюся, ви зрозуміли, якщо ви хочете після назви свого міста чути потенціал, чути, що у вас все є, запрошуйте команду Гогольфест, і у вас все буде. Максим Демський, виконавчий директор фестивалю Гогольфест, був поруч зі мною. Я тобі дуже дякую. Дякую.